Сьогодні надзвичайно важливий день парламенту, тому що перша частина присвячена прийняттю законопроєктів, які значно посилюють або покращують стан безпекового сектору нашої країни. Насамперед, я хотів би відмітити законопроєкт, який ми вже встигли прийняти, 2345, народного депутата Денисової Людмили. Він значно посилює і робить можливим виплати пенсійні тим військовослужбовцям, які потерпали, отримали поранення або навіть загинули в нашій антитерористичній операції. І врегульовуємо таким чином близько 2000 сімей, які за допомогою цього законопроекту будуть отримувати пенсії і будуть соціально захищені. Насамперед, я хотів би звернути увагу всього суспільства про надзвичайно важливий законопроект про спецконфіскацію. Він є важливим до такого рівня, що на нього звертає увагу і президент України, і прем'єр-міністр України. І фракція Народного фронту неодноразово наполягає на тому, щоб цей законопроект був внесений і проголосований. Більше того, всі суперечності, які виникали під час цього законопроекту, всі народні депутати могли долучитися і прибрати. Для того, щоб зняти всі маніпуляції, цей законопроект був поданий урядом України, що практично робить неможливим будь-які маніпуляції про те, що він не відповідає юридичній площині. Він був підтриманий європейським простором. Всі питання щодо повернення коштів, які вкрав Янукович, повинні бути вирішені в найкоротший термін. Кошти, які ми повернемо в бюджет, треба спрямувати 50% на те, щоб забезпечити безпековий сектор, фінансування спеціального фонду, а іншу половину, а це майже 18 мільярдів, направити на те, щоб повернути ці кошти вчителям, лікарям, пенсіонерам, саме тим особам, кого Янукович вкрав ці кошти. Хочу звернути увагу, що саме фінансування безпекового сектору дає нам можливість безпечно відчувати себе. А фінансування це розпочалося саме з уряду Яценюка і повинно продовжуватись урядом Гройсмана. Це головне, на що ми звертаємо увагу, саме складні часи, в яких потерпає зараз Україна. Це надзвичайно є важливим для кожного з нас, громадянина України, і це закріплено в Конституції України, тому що обов'язок захищати Україну є головним обов'язком згідно Конституції України. Тому ми переможемо обов'язково. Слава Україні!